Завершилися 22-гі архідіцезіальні дні молоді, які тривали з 8 по 10 вересня на території Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові-Брюховичах. Гаслом цьогорічної зустрічі молодих людей Львівської архідіцезії були слова з Євангелія від Луки: «Марія встала та пішла швидко». Впродовж кількох днів учасники днів молоді роздумували над темою допомоги. Як кожен сьогодні може допомагати іншим? Серед спікерів на зустрічах із молоддю були представники Caritas Spes Україна, волонтери та священники, які активно допомагають постраждалим від війни українцям. Духовними натхненниками молоді були видатні земляки, які запам'яталися допомогою і харитативними акціями: святий Йосиф Більчевський, блаженна Марта Вєцька та блаженний Яків Стреп. Чимало часу під час 22-х днів молоді Львівської архідіоцезії було присвячено також інформації про різні форми волонтерства. Під час цього спікери заохочували молодих людей бути милосердними до своїх ближніх не словом, а ділом. Як приклад правдивої любові, єпископ нагадав про героїчні чесноти польської родини Ульмів, яка під час Другої світової війни віддала життя за порятунок євреїв. Він став людиною і спас нас від вічної загибелі. Кохане молоде і всі учасники цієї нашої спільної Євхаристії, нехай Господь обдарує нас миром. Ця сьогоднішня неділя, яка є, не хочу сказати завершенням зустрічі молоді, тому що вона не завершується, вона продовжується в нашому щоденному житті. Тож смиренно благаємо Тебе, Боже, освяти Святим Духом ці дари, які ми Тобі приносимо для освячення. Нас буде видане. За те, що він очолював службу Божу, за Слово Боже, яке до нас сказав. Також дякую всім священникам, які є присутнім, всім сестрам, монахиням, правда, які приїхали з вашої парафії. Дякую за те, що ви є тут.